Я радий вітати усіх, хто зараз біля телеекранів, хто дивиться нашу програму. Сьогодні мова про прекрасний олімпійський вид вільну боротьбу, яка у нас завжди медальна на всіх олімпіадах, менше року до Олімпійських ігор. І сьогодні один з лідерів нашої збірної олімпійської команди, майбутній вчений спортивний, я сподіваюся, наш колега, навіть і коментатор з цього виду, Валерій Андрійцев, срібний призер Лондона, Лондонської олімпіади, призер багатьох турнірів, переможець ще молодіжної колись першості. Ну і, звичайно, з Баку, таки ж з недавніх ігор привіз він медаль. Без медалей ми Андрійцева не уявляємо. Але, Валерій, от ситуація зараз в команді, від якої завжди чекали, чекають і чекаємо в Ріо-де-Жанейро медалі. Наша вільна боротьба. В якому стані спорт вищих досягнень в цьому, ви ж вчений вже, і масовість, яка можлива в ній? Доброго дня, шановні телеглядачі. Мені дуже приємно стільки слів, знаєте. І... Ну, слова, це вони мають підґрунтя, тому, Валерій, тут нічого не додаш. Ви знаєте, якщо про все це можна говорити дуже багато, наприклад, завжди проблеми є, були і будуть. Скажімо, шкода, що, наприклад, у нас з часом, коли на збори їдемо, то менше хлопців може приїхати, спаринг, партнерів, тобто підключати, скажімо, фінансування можна порівняти, як мені ще раз розповідали, з радянською школою, ага. То взагалі зменшилось, коли збірна там приїхала 60 чоловік на збори. Я розумію, тоді була машина, держава. Ну, 4-5 людей на місце, там конкуренція. Так, так. А ви самі знаєте, там, де є конкуренція, там завжди є результат. В нашій ваговій категорії, дякувати Богові, є завжди конкуренція на даний момент. Є сильні хлопці. Так. Тобто вже виходить, доводиться. Ага, він працює, треба ще працювати, ще більше. І бачите, скажімо, показуємо результат. Що стосується, в колективі у нас завжди, знаєте, буває там свої, скажімо, всі ми люди. Але все рівно атмосфера у нас, скажімо, здорова. Хлопці, незважаючи на все це, хочуть працювати. І навіть з цією, скажімо, війною, така ситуація, але все рівно хлопці знають, що вони не можуть самі піти. Та, звичайно, можуть, але кожен повинен займатися своєю роботою. Вони хочуть якомога більше докласти зусиль, щоб прославити нашу країну, щоб не зайвий раз піднявся прапор нашої країни, щоб знали, що є така держава України, і незважаючи на тяжку її ситуацію, яка існує, вони все рівно ми можемо показувати результат на міжнародній арені. Тобто ви якраз і декларуєте те, про що говорять і політики, і розумні люди. Україна є війна, звичайно. Але ми маємо показувати приклад того, що та частина країни, більша частина країни, не окупована російськими військами і бандюками. Вона буде процвітати, тому що у нас є такі люди, які готові вершити величезні справи. І позитив України ще, я думаю, що спорт був і є, так мовити, фішкою і козирною картою в цій грі. Отже, перспективи на Ріо-де-Жанейро у нас непогані, я так розумію. Але от дійсно ви зачепили це, Валерій. Як ви сприймаєте все, що відбувається в нашій країні? Адже є ворог зовнішній, і тут у нас не все гаразд, як то кажуть, є щось не те. Пани між собою вони чубляться. А в людей простих ми виходимо крайні. Вони намагаються, знаєте, ким керувати легше? З отарою овець чи думаючих людей, які знають. Там розповідають, та він такий, він поганий. Ми дивимося, ми приїжджаємо на змагання, в ту саму Росію, там, в Москву. Нас, спортсменів, між собою, ми нормально зустрічаємо один одного. Вони зустріли, розселили, нам все допомогли. Сам факт. Значить, що? Значить, люди нормальні. Так? Нормальне відношення, питають, цікавляться. Да? І головне нам всім гуртуватися. Незалежності від національності. І якщо ми будемо саме між собою знати, да, так само будуть давати наказа. Іди, каже, вбий його. Каже, а чого я мушу його вбивати? Ми загарбники, ми ліземо на його територію. А вони кажуть, а якщо по-іншому подати інформацію?
вони хочуть полізти потім на нас. Ми маємо їх випередити. Тобто, як вкладаються людям інформація? Або у них проти нас воюють американці. Хоча я не бачив там на сході. Так, ви самі розумієте. Це пропаганда. Так, іде пропаганда. Як ви подасте інформацію? Коли у вас є декілька джерел, там 5-7 джерел, де подають інформацію, ви можете аналізувати і зробити висновок. У нас дуже розумні люди всюди. Але якщо дають постійно одне і те саме джерело, тебе немає, скажімо, вибору, з якого брати цю інформацію, і ти вже... Зомбування йде. Так, йде зомбування. Ну от, як людина системна і дійсно вже працюючи на дисертацію, вибудовується чітка система в будь-якій справі. У нас досі не видно, в спорті вже можливо щось буде, хоча фінансування немає і на збори дійсно... Це штрих такий дуже неприємний, але що поробиш, не найкращим чином фінансується те міністерство молоді і спорту, яке мало фінансуватися, тому що все ж таки хтось в державі не розуміє, що це таке здоров'я нації. Звичайно, ви розумієте, спорт вищих досягнень, повторюсь, це не є здоров'я. Це ми викладаємо наші резерви організму. Ви самі знаєте, що таке спортивна старість. Сам я. Ви чудово знаєте, коли вже потім, зараз все болить, після закінчення ще більше з'являються проблеми. Це надресурс організму. Це безсонні ночі, це болі, все. Так, але вибачте, але для нас головне – це здоров'я нації, це фізична культура. Тому що ви приклад того. Це для нас база. У нас повинна бути сильна нація, як показує практика. Кожен повинен бути чоловіком, щоб мав можливість взяти зброю, щоб, якщо потрібно, викликали, мобілізувались всі наші, скажімо, кримезні ресурси, думаючі ресурси. А для цього це, скажімо, спорт. Спорт дитячо-юнацьких шкіл. От зараз спостерігається все більше людей, батьків, які віддають дітей на спортивні секції. Але це особисто мої спостереження, може помиляюсь, бо не володію фактами. Де молодь, там, як кажуть, тінейджери, в такому плані, є певний спад, провалля. Вже 10-12 років, вже до цього віку вже... Ні, це справді соцдослідження таке індивідуальне. Воно так і є. Просто я дивлюсь, наприклад, по змаганню. Ми проводимо в кінці року турнір в Малині по боротьбі. На Батьківщині. Серед дітей початківців, перші кроки, хто робить по боротьбі. Там основний принцип, щоб вони прийняли участь, щоб зрозуміли приблизно щось таке. Перший турнір було... до 80 учасників, потім 120, вище 120, в такому області. Скільки дітей? І це буквально там наша область. Це тільки Житомирщина. Тільки Житомирщина. Заходиш в зали, тут в Києві, дивишся, скільки займається саме дітей. Ти радієш від того, що є наслідувачі цього виду спорту, але є, скажімо, така певна проваля. Взяти інші країни, у них, наприклад, Угорщина, у них один клас віддають взагалі на боротьбу. І тим самим кожен клас є на боротьба. Самі розумієте, чим більше людей займається, тим більше вибірка для спорту вищих досягнень. Я вже мовчу про здоров'я нації. Ну і про здоров'я нації, от говоримо, ті, хто не стануть великими спортсменами, за те, що вони вже регулярно займатимуться, вони будуть міцними і морально, і фізично. Так. Ви самі розумієте, що основне – це фізичне здоров'я, поєднання з розумом. Тобто, повинні навчити, що добре, що погано, що всі люди є, хто як розуміє, хто як… Повага до суперника. Так. Тобто, як кажуть, на килимі у нас нема друзів. Поза килимом вже можете бути друзями, це вже ваше особисте. Причому у борців це своєрідні, така, ви знаєте, міцна дружба. Я сам знаю, сам займався дзюдо, скажімо. Тут, от в борцівському середовищі, це піднято на високий рівень. Дійсно, ви знаєте, якщо ти, у тебе, ти геній, але якщо ти хворий, ти нікому не потрібен. Така істина. Здебільшого, на жаль, так. Але я хочу подивитися, приклад навести паралімпійці. Так, то герої. Ви розумієте, у них наскільки велика сила духу, по суті, якщо розібратися, як люди на їх сприймають.
а у них там щось там, там не так, вони такі да, всі. Інваліди. У мене язик не повертається назвати паралімпійців. Ви подивіться, яка в них, наприклад, сила духу, та? Якщо вони не вважають себе такими, бо то є дійсно так, вони виконують ту ж саму роботу, яку ледаче не зможе зробити. Як вибач, де в нього всі кінцівки на місці, він каже, я не можу таке зробити. Слухай, то людина, яка понад резерв, ви самі знаєте, в них розвиваються вторинні хвороби із-за того, що вони ще більше резерву в себе черпають. Тобто у нас потенціал, сила духу у нас є. Тобто треба, щоб ті, хто від кого це залежить, це розуміли і тільки підтримували це. А іноді ми бачимо абсолютно інші дії. Щодо зараз повертається за то люди, там байдуже. Багато хто не хоче розуміти, не хоче бачити, що у нас іде війна. Кажуть, в мірі більше хороших людей, ніж плохих. Так, це точно. Навіть негодяї так грамотно розставлені, що вони мішають нам працювати. Іноді стимулюється таки, коли злість з'являється, яка спортивна, то їх і перемагаємо. От ви дивитесь на економічну ситуацію. Київ і ще Амалин. Як живуть пересічлі житомиряни, мешканці Житомирської області, невеликого міста? Спортивного міста. Я знаю його давно і мальовничіше немає майже на Житомирщині. Нічого таке. Малин, це і гребля, це і вода, і це і от, будь ласка. У нас, скажімо, в цьому плані, тобто, мало видів спорту залишилось. У нас фактично боротьба, легка атлетика. Ви знаєте, Йосип Людович Курківський недавно помер, якраз коли був на змаганнях, мені вже після змагань сказали. Він скільки зробив і то вже і спортивну школу, і скільки присвятив спорту. Взагалі і комплекс у нас є, який почали будувати і вже будують 10 років, бо не можуть знайти виділити. Сама махіна здорова, вона на державному рівні. І довгобуд такий. І довгобуд. І самі розумієте, якщо раніше були гроші, їх так само система виділили, по кишеням вони осіли, потім прийшли люди, почали знов займатися. Знов крадуть. Знов виділили. Цих, для кого виділяли, убрали, поставили інших, вони знов розікрали. А бізнесмени, от середній бізнес уже прибито, я думаю, малий так досить таки сильно. Але, ви самі розумієте, це потрібно, я ж кажу, на рівні держави. Тобто не зможе там середній бізнес підняти. Навіть об'єднавшись. Тут сам, каже, перший тренер задорожнього, Анатолій Олександрович, він каже, самий сильний спонсор – це государство. Говорить, мало, но стабільно. Тобто, це вірно, тому що є стабільність у цьому. А зараз її немає. Отже, ми доторкнулися до того, що немає вчителів, немає учнів. Ви дуже тонко підмітили, що відношення таке до своїх вчителів, до тренерів. Медаль Баку, важка боротьба була, ваші вагові категорії. Там не все об'єктивно судівся. Це ж суб'єктивні фактори все-таки в Баку на цих іграх. Ваше враження від ігор і кому? Ось ця нагорода. Справді важка медаль ігор ефектно виглядає. Валерій, кому ця чергова нагорода присвячена? Взагалі ця медаль – це тут є частка кожного. Всі, хто вболівали, хто допомагали навіть в зворотньому боці, бо це є також допомога, мотивація. А присвятити його хочу Андрію Блеквотчу. Так. І на рахунок суддівства, ви самі знаєте, у нас немає об'єктивних видів спорту. Це там в легкій атлетиці, там де кіно. Там уже ясно. Там чітко секундомір, і то у них вже можуть десятки. У нас більш такий суб'єктивний вид спорту, там де два спортсмени, які виступають на рівні, залежать в деякій мірі від суддівства. Оскільки у нас має значення там десь бал, там десь щось, яке приносить перемогу. Це симпатії суддів. Так. Тим паче, ви розумієте, країна-організатор. Тобто всі більше будуть на боці
тих, хто організовує ці ігри. Це, до речі, перші європейські олімпійські ігри. Всі континенти вже проводять. І це наш континент, ось тільки зараз, але, слава Богу, зумів їх провести. Але, я хочу сказати, це дуже затратно. От-от-от, я хотів запитати, Валерій, а потягне ще якась країна, ось так, на такому рівні, як Азербайджан, нафтова країна, це, так би мовити, Емірати тут, ближче до Європи, так би мовити? Ну, я не знаю. От, говорили, що Голландія відмовилась від проведення, а наступна країна, я навіть на даний момент не можу сказати, чи хтось погодиться, оскільки, ви самі розумієте, це інфраструктура, це забезпечення. Вони в Азербайджані що зробили? Взяли команду з Лондона і приблизно, скажімо, макет Лондонської Олімпіади перенесли на Азербайджанські європейські ігри. Та сама організація, там харчування. І пішло ну, все повністю все. Було. Вони так. Вибудували спеціальне, як кажуть, олімпійське містечко. В Лондоні то олімпійське містечко пішло як соціальне житло. Так. Так. В Азербайджані вони вже продавали. Продавали. Нам це Вадим Тусоєв, Вадим Заурбекович, він каже: «Ребята, ви здесь акуратно?» Я кажу: «А чому?» Каже: «Ну, говорить, приходив хазяїн, говорив: ви тільки нічого здесь не поламайте, я вже купив цю квартиру». Ага, во-во-во-во. Значить, тут і це теж якийсь зиск матимуть, і щось. Хоча в Азербайджані, по-моєму, там витрачалися шалені гроші на це, там і стимули для всіх спортсменів-учасників були. Ну, якщо порівняти по стимулу, то це, ну, Азербайджан, Росія, вони завжди найвищі у нас. Нам же ж пообіцяли наші премії збільшити вдвічі. Ага. Тобто, так пообіцяли вже котрий місяць. Чекаєте, чи збільшили? Нам, ну, на даний момент дали половину від обіцяного, бо я так розумію, у нас закладено було це як не європейські олімпійські ігри, а як десь чемпіонат світу Європи. Чемпіонат Європи. Да, Європи. Тобто, я просто не знаю цих всіх, знаєте, бюрократичних, як воно все робиться у нас. У них, скажімо, в якомусь плані є порядок. На прикладі, ви знаєте, як у них з вірменами, так? Так. Наш українець, коли виходив на п'єдестал з дзюдо, так? Так. Тобто, і всі, а перше місце нагороджував тільки президент, от каже, все золото нагороджую я. І на друге місце виходить наш українець, і всі почали, а ви всі знають, хто він за національністю, і всі почали, так. Він тільки підняв руку, всі затихли і почали хлопати. Він молодці. Тобто це рівень організації і порядку відношень. Ви самі розумієте, що, як вам пояснити, це для них це національний вид спорту. Так, боротьба там. Та, і, ну, як цінять, якщо у нас розвивають всі інші, і там що залишилось на боротьбу, кажуть, слава, дякувати Богу, там спонсорам, хто допомагає, всім там, чим може федерація допомагає, знаєте, показуємо результат. Звичайно, хочеться, щоб на наш спорт звернули більше увагу. Я розумію, що є той вид спорту, той вид спорту, але, знаєте, ми будемо говорити, це нашій нації, українцям це притаманно. І боротьба завжди була, починаючи з часів, будемо так яскраво піддубно, це наш вид спорту. І тут однозначно треба робити ставку на нього, тим більше, що виховуються ж дійсно і патріоти, і не просто так сильні люди. Так, тобто я чесно сказати, мені ближче боротьба і хочеться, щоб так само, наприклад, візьмемо по той ж самий прикладу Росії, так? У них беруть спортсмена. 3 роки його забезпечують харчуванням, проживанням, формою, та? І платять заробітну плату. Ну, це навіть і при Савку ще так було. Та. Про рівень заробітної плати у нас не говоримо. Це ми не, давайте, не говоримо, да. Це ви самі всі знаєте. Але сам факт, йому дається 3 роки для того, щоб показати результат. Якщо він не показує результат, йому кажуть, от 3 роки прошло. Звільняє місце. Так, 3 роки прошло, говорить, дай другому. У нас
ти спочатку показуєш результат, спочатку добиваєшся хоч чогось. Тобто якогось, пройшло і ти три роки, і ще, і ти працюєш на це, і нічого за це не маєш. Ну, як? І вже нічого не даєш. Ну, сам факт, ти працюєш, а вже потім у нас добиваєшся, а вже потім, о, там чуть-чуть. Тебе помітили і визнають. Помітили, так само, ви самі знаєте, хто по спорту, що таке ШВСМ, що таке Динамо, я пригадую. Ще ВСМ включили, там 300 гривень потім. Ну, як, це ще... Рідне Динамо, там та, щось. Динамо я починав, каже, о, 300 гривень Динамо, ви самі знаєте. Ну, да. По відношенню по цінам, по це ну, хоч маленько, але вже тобі вже... Вже трохи... форма, вже якось так, ну, вже, щось вже є. О, там борцівки ще дали, там трико дали, вже потроху вже починаєш. Але сам факт, до цього нам треба доходити. І скільки таких? У нас багато, ви самі знаєте, спортсменів, хлопців походили, стали там бізнесменами, стали працювати, дехто допомагає боротьбі. І вони кажуть, я кажу, птачу, ночу ти пішов. Я кажу, говорить, Валера, жать не було за що. Отак. Ну, напряму так говорять, кажуть. Ну, а як інакше? В народі вас от з цим жать не було чого. Так зрозуміють, кожен зрозуміє, хто хоча б десь на рівні першого розряду, вже виходу десь в великий спорт, зараз чогось добивається. Тут цілком зрозуміло це. І зрозуміло близько, і, на жаль, воно так. А змінити це можна. І я вважаю, що як би там не було, знаєте, зіпхнути все на війну, це вже просто ознака безпомічності в державних справах. І зате дуже хороша поміч самому собі, це я маю на увазі державних діячів. Так, тут інакше і не назвеш те, що таким спортсменам, які перспективу ж бачать тренер, фігура тренера, ви ж розумієте, що таке батько тренер. А якщо він одержує 2000 гривень на місяць, та, ну от у вас умалені, що вони? Більше там? Ні. Так, ось скільки просимо за заслуженого працівника за дорожньою метою. Так, ну, ваш перший тренер і розумна людина, і дійсно ентузіаст, який нічого більше не хоче, він професіонал. Ну і що? Так, і ми приходимо, там каже, там помінялось, там пройшло вже по третьому разу. Вже, та вони можуть мінятися, ці чиновники, але є факт. За яким тут, ну, юридично навіть, хіба їм не соромно? Ну, за цих зараз побачимо. Тобто, за цих, за нових побачимо. Так, бо, я кажу, прийшли на даний момент по відношенню, я навіть, я ж кажу, був... Ну, схожі на людей, будемо говорити так, люди. Люди. Так, прийшли, я от був Олімпійський день, і там приходжу, там попросили прийняти участь в руханці. Так. Я кажу, там, я ну, Жданова не знав, знаєте. Я кажу, а я можу в нього підійти? Каже, ну... Ні, він нормальна, розумна людина, на Майдані тут напрацював. Так? Да. Так я ж кажу, так підійди, так я кажу, там це таке питання. Каже, не питання, дав номер. Ось, каже, заступник, я з ним зв'язався, він мене завів за руку. Каже, от міністр. Каже, ось алгоритм, як ти можеш зробити, а потім, каже, я кажу, зрозумів, підходжу, ну і зараз займаємось. Тобто підійшов, вони кажуть, ну це все. Ну, це вже сучасні люди. Ну так, ти, ну знаєте, як зазвичай підходиш, питаєш, так, ну я натерпівся, а тепер вже, ну, зараз... хоч це вже людські, ну, знаєте, відносини. Так. Ну, знаєте, як підходиш, і тобі, ну і знаєте, як вам пояснити? Сам не факт, скажімо, з одного боку результату, а з іншого боку відношення. Тобто, може бути, знаєте, вони могли б розказати, да, все рішимо. А ну, може відмахнутися так, та, коректно. А вони, ну, кажуть, є певний алгоритм, є певна процедура, каже, ну, тобто вони, навіть якщо це, каже, неможливо, да, тобто, що і як, вони говорять. Як пройти, так. Так, тобто говорять, там так не зробиш, тобто людське відношення. І ти вже знаєш, на що розраховувати. Да, навіть вони пояснюють ті моменти, як то робити по закону і правильному. Від цього, знаєте, отримуєш, ну, скажімо, якби насолоду, ну, від так, спілкування. Дійсно. Тобі розповідають, хоч, знаєте, яка б вона правда не була, гірка, тобто, але вони кажуть, як є. От, ну, від цього вже можеш відштовхуватися і вже знаєш, на що розраховувати. Дійсно, не популісти, а люди конкретні. І це дуже приємно, що, ну, хоч щось міняється і є позитив.
У нас, до речі, як засоби масової інформації показують, у нас все погано. Так. Негативи, в Росії акценти на це робляться, що ну, там виховуються, в принципі, всі на війну. А у нас чомусь наслідують такі от приклади. Хоча от сьогодні Валерій Андрієцев показав нам, що як би важко не було, але є всі підстави думати про хороше майбутнє. І навіть такого, в принципі, виду спорту, про який дійсно досі ще не дуже дбали. Самі борці тягнули на собі все це. Отже, Валерій, ну що побажати тим, хто, можливо, опустив руки з інших видів спорту? Адже зараз чітко акцентується на, от, скажімо, Олімпіада. Це олімпійські види, які приносять медалі. Ну, боротьбу не забудуть, я думаю. А усі інші так з простягнутою рукою. Ви знаєте, навіть ну, для спортсменів, для всіх спортсменів, олімпійців, параолімпійців, фактично можливість заявити про себе, можливість щось досягти в житті, отримати якусь певну компенсацію за витрачений час та здоров'я, що, скажімо, що не повертається ніякими грошима, та це є Олімпійські ігри. Дуже, наприклад, зазвичай хочеться, щоб всі були олімпійськими видами спорту, так, але ви самі знаєте, це чисто фізично. Це визначено вже, так. Да. Так, це вже на міжнародному рівні, там, так. Це там же вирішують. Міжнародний олімпійський комітет. У нас, скажімо, наш вид спорту, ну, рахую, що заслужив як з самого початку Олімпійських ігор, ще з часів Древньої Греції, ви самі знаєте. І нарешті відбили, там вже були, вже такі тенденції були, що зняти, ну, як такі вид. І саме, знаєте, як хочеться, щоб ну, і кожному виду спорту також ну, було належне фінансування, не олімпійському, і підтримка, але знаєте, як тяжко? Ну, теж було таке подібне запитання. А от скажіть, говорить, ну, як ви займаєтесь? Ми знаємо, які у вас умови, яка матеріальна сторона. Ну, як? Як? Об'ясніть. Як виходить у вас? Так, кажу, ви знаєте, кажу, коли є гроші, можливість, фактично це прогнозовано і передбачено, що відсотків 70. Уже забезпечено перемоги. Так, уже забезпечено перемоги. І тут, скажімо, що не буде перемоги, це ну, там, м'яко кажучи, мізерні. Каже, а ви представляєте, от ми з таким. Коли забезпечено 15%. Ну, так, м'яко кажучи, в порівнянні з ними, так? Так. Яке в нас забезпечення? Ну, наприклад, у нас, слава Богу, є люди, які допомагають. І ви представляєте, коли виграєш, яка в них паніка в голові. Як так? Звідки? От. І ви знаєте, як ти отримуєш задоволення, коли перемагаєш, м'яко кажучи, тому що ти знаєш ціну своєї перемоги. Так, з таким ресурсом. І тобі хочеться відчути ще раз це відчуття. Хто через нього пройшов, я бажаю, щоб якомога більше вони проходили через, скажімо, Через такі відчуття. Через перемогу, через будь-які труднощі, а їх у нас вистачає. Так що ви людина загартована. І я хочу сказати, що нашим гостем був заслужений майстер спорту Валерій Андрієцев, один з лідерів нашої олімпійської збірної з вільної боротьби. Майбутній вчений, я бажаю захистити дисертацію, і це крок до ступені ще вищої, тому що ну, у вас є мотивація, по-моєму, Валерій. Дякую. І будемо сподіватися на вас ще як на нашого колегу, тому що ці види спорту, єдиноборство, мають коментуватися людьми, які мають ось такий рівень і освіти, обізнаності, енциклопедичні знання, ну і здоров'я і удачі на майбутніх іграх. Дякую. Спасибі. Дякую всім. І вам ми дякуємо за увагу, розуміння, шановні телеглядачі. До побачення.